між собою, будь ласка. На витягнуту руку, друзі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Святий Боже, сиди кріпіся ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сиди кріпіся ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сиди кріпіся ти безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.